край первозданної природи, край чистих озер та неосяжних лісів, Вармінсько-Мазурське воєводство на півночі Польщі. Столиця і найбільше місто воєводства Ольштин знаходиться за 450 кілометрів від кордону з Україною і за 90 кілометрів від кордону з Росією. Вармія і Мазури – це два окремі регіони, які об'єднали 1999 року в рамках адміністративної реформи. Історія цього краю, особливо першої половини ХХ століття, надзвичайно драматична. Під час Другої світової війни німці вважали тутешнє населення, тобто вармяків і мазурів, за поляків. І били їх, але найбільше їх знищила Червона армія, яка ці землі вважала за німецькі. І вибивали з всіх, кого далося, вони практично мирним шляхом зайняли Ольштин і деякі місцевості. Ольштин був цілий, як вони увійшли, як вони вийшли, по 2 роках залишилися руїни старого міста. Корінних жителів у Вармії і Мазурах майже не залишилося. Багатьох виселили в Сибір. А після війни вже польська комуністична влада визнала, що місцеве населення має не польське, а німецьке походження. І оскільки ця територія була привабливою для проживання, людей примушували виїжджати в Німеччину. Нащадки цих людей вимагають повернення майна. І в судах перемагають. Є вже випадки, що ті, хто там замешкує в їх помешканнях чи домах, а навіть управа міста, мусили віддати їм і хати, і землі. Тож такі випадки є. Я завжди застерігаю українців, Україну, щоб перед входом до Євросоюзу врегулювали юридично статус будинків, майна, земель і записали на себе, бо будете саме з Україною. Я як судовий перекладач вже маю щораз більше клієнтів, які привозять документи, архівні довідки, що вони залишили на Україні. Так що раптом хтось десь може застукати у двері і сказати «я власник». Поляки це занедбали і тепер мають проблеми. Нині найбільш чисельною у Вармії та Мазурах є українська громада, а це близько 80 тисяч осіб. Щодо вирішення питань нацменшин, ситуація у Вармінсько-Мазурському воєводстві є взірцем для інших регіонів. Звідки ж з'явилася така потужна українська діаспора на півночі Польщі? Майже 70 років тому цей край став другою батьківщиною для тих, кого сюди примусово депортували з етнічних українських земель. 1947 року внаслідок злочинної, як я то називаю, операції «Вісла» сюди переселено 56 тисяч українців з південних прикордонних земель, які опинилися на польському боці. Переселення виглядало страшно, я цією темою займався як журналіст, ще тоді я працював в пресі, в газетах польських. Людям давали годину, дві, а то й не давали зовсім часу на те, щоб зібратися, просто виганяли і гнали під вартою на колію. Там чекали люди на поїзд, і поїзд вивозив їх в невідоме. Вони не знали, куди їдуть, ніхто нікого про нічого не попереджав. При нагоді ви арештовували найбільш свідому частку населення, а отже священників, вчителів, якихось підприємців, бо вже такі були, то передусім кооперативи сільські, які там були, і запроторювали по-німецький філіал концтабору Аушвіц-Біркенау в Явожні. То гарно називалося після війни центральний табір праці. То не був табір праці, це був концтабір справжній. Туди трапило понад 3 тисячі саме українців, деякі з родинами, деякі з дітьми малими. І є 6 випадків, що жінки народжували в тому таборі.
Українців тримали в концтаборі в місті Явожного від початку його існування з квітня 1945 року і до його закриття в 1949 році. Дотепер українці, колишні в'язні концтабору, не отримали правової і моральної реабілітації та визнання їх жертвами репресій. З того, що чимось осіб померло, одні з голоду, інші з хвороби, ще інші закатовано. І до сьогодні ніхто не сказав, не вибачився за те, що в такий спосіб віднеслися до українців. Нібито метою операції «Вісла» мало бути відмежування УПА, від забезпечення харчового, допомоги. Це суцільна брехня, УПА вже тоді переховувалося в бункрах і не було їх вже багато, мріяли тільки про те, щоб десь прорватися на захід. Всіх, що ловили і зловили зі зброєю або зловили в бункері, відразу розстрілювали на місці. Тож, також 47-го, два роки після війни, а особа чи двоє упівців просиділо в бункері на півдні до 1952 року. Життя переселенців на новій території було надзвичайно важким. Людей селили у значному розпорошенні. Це було суцільний страх, тому що не дозволялося українцям на ніщо, жодної освітньої, культурної і церковної діяльності. Мало цього, робили все, щоб розселити так, щоб на одній місцевості, а можна було розселяти українців тільки по селах, було 10% максимум українців від загалу населення. Тобто, як було до 100 родин, то 10 могло бути українських, не більше. З тим, що це вже була певного роду теорія, тому що це 2 роки після війни, то села кращі, атракційніші були вже зайняті. Залишилися села безлюдні, ті, в яких ніхто, хто тут сюди прийшов добровільно, не хотів мешкати, жити. І тому цей хід владі не вдався. І до сьогодні заховалися суто українські села в нашому регіоні. Минуло всього кілька років після смерті Сталіна, і українці почали об'єднуватися. Створили суспільно-культурне товариство, яке діє й до сьогодні. Готували радіопрограми, випускали газети, будували церкви, відкривали школи з українською мовою навчання. Одна з таких шкіл діє у містечку Гурово-Іловецьке. Слід зазначити, що вже всьоме на базі цієї школи відбувається урочисте відкриття польсько-українського фестивалю теле- та радіопрограм «Калинові мости». Більшість учасників приїхало до нас або з фронту, або з прифронтової зони. Ми всі зорієнтовані, що в Україні триває війна, що це ніяка антитерористична операція, а справжня війна з жертвами, які лікуються також і тут, на нашій території. Головна мета фестивалю «Калинові мости» – ознайомити з тим, як українська громада Польщі береже духовні традиції своїх предків, а ще показати, як живе Польща в умовах Євросоюзу. Тож, під час роботи фестивалю його учасники з України відвідують різні підприємства, соціальні заклади, туристичні об'єкти, спілкуються з людьми багатьох професій. Зокрема, і з представниками органів місцевого самоврядування, які діляться цінним досвідом, що здобули на шляху впровадження реформ у Польщі. Часто є так, що одним голосом депутат не став депутатом. В Бартошицях, де ми вчора були, немаленьке містечко, мер міста програв 12 голосами. То собі прошу уявити, і то багато таких припадків було, що такий кандидат, мер, мусить шанувати кожну людину. Суспільство є доцінене. Кандидати ходять по хатах перед виборами, розмовляють з кожним. Так,
І мало того, записують собі, і мешканець записує, і пізніше по півроку каже, ти то обіцяв, що так буде. То створив ще дуже капітал досвідчених радних, вілу радних. Завдяки тому, що реформу почали з найнижчого рівня, депутати ГМІН, сформувавши капітал досвіду, потім йшли на вищий рівень. Це вже були досвідчені радники з питань гармонійного розвитку регіону. Польщина – зміна центральної влади, так? Яка має зовсім інший погляд до філософії розвитку держави. Але ми йдемо своїм життям, бо нас люди розчисляють за те, що ми їм тут обіцяли, не ті, що в Варшаві. І це є властиво то, що об'єднало всі громади. Власне, ця реформа, але фактична. І я би рекомендував Україні не творення реформи загалом, зразу, цілої, але щоб дійсно почати, почнім від тих гмін, почнім від чогось маленького і покажімо, перш за все, суспільство покажімо, чи то було добре, чи теж не було добре. Варто наголосити, що нині найважливішим завданням місцевої влади в Польщі є реалізація проєктів, які дофінансовує Євросоюз. Головна мета – зрівняти життя в регіоні зі стандартами життя в ЄС. Вармінсько-Мазурське воєводство до 2020 року на регіональний розвиток додатково отримало від Євросоюзу 1 мільярд 700 мільйонів євро. І важливо, що громадяни самі можуть вирішувати, на що витрачати ці гроші. Ці гроші Євросоюзу розподіляють власне самоврядування воєводське, тобто тут, в Польщині. Чи партнером для Брюсселі в дійсності не є Варшава, але є в нашому випадку Ольштин, самоврядування обласне. І звідси теж це порозуміння на гміни, на райони, на організації позаурядові, громадські організації, які мають величезне значення. З нами мусять добре бути відносини, тому що вони з нами ведуть розмови після цього, як ті гроші розділити. Стосуємо засади так званого бюджету обивательського. Що стосується фінансування проєктів із бюджету, то спочатку ініціативна група жителів подає ідею у формі проєктів. Якщо вони відповідають вимогам, їх вносять у загальний перелік проєктів. Жителі можуть за це голосувати як в електронному вигляді, так і в комунальних закладах. Проєкти, що отримують найбільшу кількість голосів, є обов'язковими до реалізації. Ці гроші витрачають на охорону навколишнього середовища, соціальну і культурну сфери, розбудову інфраструктури. Найновіший і найдорожчий об'єкт – міжнародний аеропорт Шемани. Реалізувати проект вдалося завдяки фінансовій підтримці Євросоюзу. Минуло всього 2 роки, і посеред поля зависочив ось цей термінал. Також спорудили нову злітно-посадкову смугу та контрольну вежу. А щоб людям було зручніше сюди добиратися, збудували ще й залізничну лінію. Ця будівля гармонійно вписується в ландшафт. Ви бачите тут поєднання кольорів води і землі, а головний символ – журавлі, які також є символом нашого регіону. Тепер із цього аеропорту можна долетіти до Берліна, Лондона, Кракова, Вроцлава та інших міст. Найближчим часом планують організувати перельоти і до України. Віємо, що саме якісь дробні. Ще є ряд невирішених питань, але ми ведемо перемовини про те, щоб організувати рейси до Рівного або Львова. Слід зазначити, що відкриття єдиного у воєводстві міжнародного аеропорту є важливою подією, адже пізнати неповторну красу Вармії і Мазур приїздить все більше мандрівників. Кожному тут пропонують відпочинок на будь-який смак, навіть у найвіддаленіших місцевостях. Втім, чи не найбільш приваблива для туристів – столиця воєводства – Ольштин. Найважливіша пам'ятка – старе місто разом із замком у готичному стилі. Його розпочали будувати 670 років тому на березі річки Лини. Звідси походить назва міста Ольштин, що в перекладі з німецької мови означає «замок на Лині». Тут протягом багатьох років жив і проводив наукові дослідження найвідоміший астроном світу Микола Коперник.
Слід зазначити, що наставником Коперника був мислитель-гуманіст, медик, математик, астроном, українець Юрій Дрогобич. У 15 столітті Юрій Дрогобич був відомий у Європі як автор одного з перших у світі астрономічних календарів, доктор медицини і філософії, ректор Болонського університету, професор Ягеллонського університету в Кракові. Про ці та інші цікаві історичні факти залюбки розповідають і в музеї в армії й Мазур, який розташований у замку, і в будівлі нової ратуші, яка вже рівно 100 років є символом Ольштина і резиденцією міської влади. Важливий момент в історії Ольштина відтворений, мінавіче прибиття до У цьому році святкуємо важливу дату. 500 років тому Микола Коперник приїхав до Ольштина. Він був адміністратором володінь і захисником міста в період польсько-тевтонської війни. А ще гордістю Ольштина є зелені насадження, які займають понад 50% території міста. Особливістю Ольштина є те, що тут знаходиться найбільший у Європі міський ліс. Ольштин – місто дуже приязне для гостей і комфортне для проживання. По-особливому тут пишаються і наймолодшим музеєм міста. Він діє лише 2 роки. Відкрили його за ініціативи 5 волонтерів у будівлі старої занедбаної пелорами. 4 мільйони злотих на реалізацію цього проєкту виділили з фондів Євросоюзу. Якби ви тут побували кілька років тому, то ви би просто не впізнали цю будівлю. Відвідавши Центр техніки і розвитку регіону Музею сучасності, стає зрозуміло, чому Ольштин, починаючи з 19 століття, так стрімко і динамічно розвивався і в результаті став столицею краю. Якщо ж ви шанувальник зеленого туризму, обов'язково завітайте на ранчо Койріс у передмісті Ольштина. Тут у будь-яку пору року велелюдно і гамірно. Вражає те, що мандрівники з різних країн світу їдуть сюди, щоби почути українські пісні та скуштувати українські страви. У це справді важко повірити, але власник цієї садиби не є українцем. Втім, завдяки тому, що популяризує та пропагує українську культуру в Польщі, має успішний бізнес. За кілька кілометрів від Ольштина знаходиться Добре місто. Тут також діє потужний осередок української громади, і тут також є чимало туристичних принад. Свою неповторну привабливість це невеличке містечко з населенням 10 тисяч осіб здобуло завдяки фінансовій підтримці Євросоюзу. Буду хвалитися тим, що у нас є завдяки допомозі Євросоюзу. Тепер гордістю Доброго міста є музей під відкритим небом. Точніше, це музеї-квартири, де можна ознайомитися з історією краю. У кам'яних будинках 12 століття відтворено майстерні 20 століття, перукарню, фотоательє, пекарню та інші. Діє і постійна експозиція, що знайомить з історією Доброго міста. І, зокрема, з подіями, що пов'язані з наполеонівськими війнами, які відбувалися на цій території. Приваблює в армінсько-мазурське воєводство не лише вишуканою архітектурою і туристичними розвагами. Це найбільш екологічно чистий регіон Європи. Це стало можливим завдяки діяльності Воєводського фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами. Слід зазначити, що вже 4-й рік поспіль представники фонду опікуються і учасниками польсько-українського фестивалю теле- та радіопрограм «Калинові мости». Цього року організували для журналістів з України День відкритих дверей. У самому центрі Ольштина біля будівлі фонду екології регулярно проводять ряд просвітницьких заходів. Зокрема, сьогодні тут зібралися 4-річні малюки. Це вихованці дитячого садка «Бестик». Для них підготували цікаву розважальну програму. Адже тут вважають, що екологічна освіта – це найкраща інвестиція в майбутнє.
У подібних заходах беруть участь понад 80 тисяч осіб у рік. Головне завдання представників Воєводського фонду в Ольштині – презентувати і впроваджувати проекти, що пов'язані з охороною навколишнього середовища. Ці проекти фінансують із двох джерел – із бюджету Євросоюзу та з державних коштів. Це податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. Завдяки штрафам тут розбудовують екологічну інфраструктуру, відкривають освітні центри, фінансують їхню діяльність. Вражає й те, що для працівників фонду фраза «з турботою про середовище» – це не просто гасло, це стиль життя. Так направду ми будемо мовити о спільній нашій праці. Готуючись до цієї зустрічі, переглянув чимало матеріалів і усвідомив, наскільки великий шлях ми пройшли. Маємо великі напрацювання, тож нам є чим пишатися і є чим поділитися з вами. Чи справді можна польський досвід у сфері захисту довкілля застосувати в Україні? Представник фонду Павел Сочек переконаний, що можна. І запорукою успіху в цій справі є три складові – лідер, мотивація, мережа співпраці. Лідер – це той, хто вмотивований або заробити гроші, або самореалізуватися. Тож, в першу чергу, треба шукати порядних лідерів. Адже, щоб дбати про довкілля, не обов'язково мати лише багато грошей. У цьому учасники телерадіофестивалю «Калинові мости» переконалися і в Центрі освіти та культурних ініціатив, де спілкувалися з екологами і волонтерами, брали участь у майстер-класах. Обмінювалися з польськими журналістами досвідом щодо висвітлення тем захисту води, землі й повітря. Найкращі роботи українських журналістів на екологічну тематику відзначили нагородами і подарунками від Воєводського фонду охорони середовища під час урочистого закриття фестивалю «Калинові мости». Ідеєю цього фестивалю було прокладання мостів з України в Європу. Я не говорю, що Україна не в Європі. Україна в Європі віддавна, і центр Європи знаходиться на Закарпатті біля Рахова. Мені йдеться про Європу демократичних народів, які в цивілізований спосіб вирішили чи вирішують і надалі свої проблеми, а не про Євроазію, до якої Україну тягнуть, і оце стремління північного сусіда довело до цього, що вже понад 2 роки маємо в Україні війну. Ми не тільки мости збудували, а ми вже намагаємося пожвавити по цих мостах такий рух в обидві сторони. І це дуже добре, і я сподіваюся, що учасники фестивалю, які приїдуть додому, принесуть на свої телеканали для своїх глядачів і слухачів матеріали про те, що вони побачили, будуть сприяти і міцності цих мостів, які ми налагоджуємо, і, власне, тому активному руху в обидві сторони. Дозвольте додати ще білоруські слова. Я думаю, що нашим трьом народам перекладчики не потрібні. Я от уже кілька років на фестивалі «Калинові мости», і я вам скажу, що я кожен раз переконуюся, наскільки невичерпна культура і багаття традицій нашої чудової сусідки України. Слід зазначити, що цього року участь у фестивалі брали 38 компаній майже з усіх куточків України. Учасники представили 70 робіт. Гран-прі 7-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости» здобули. Радіопрограма «Сильні вміють прощати» Ганни Василевської з Ольштина і телепрограма «Свитязь. Дорога болю і слави» Оксани Євпак із Волині. Програму Миколаївського радіо «Євроаспект» журі нагородило дипломом 3-го ступеня. Я переконаний, що, може, дещо міняючи формулу, ми в наступних роках зустрічатимемося знову. І думаю, що усім нам це потрібно.